Як ви реалізовуєте вузол підвіконня при теплому монтажі вікна на двох підставних теплих профілях? Як стикуєте підвіконня та теплі укоси, щоб не з'явилась тріщина? Дивіться, от знаєте, я починав свою трудову діяльність, будучи інженером-будівельником. Як всі молоді спеціалісти, я хотів будувати будинки 100 поверхів в Україні, ось, або ще якісь там оригінальну архітектуру і так далі, тому подібне. І ви бачите, де я опинився в приватному будівництві. Так ось, спочатку були такі в мене думки, а потім я потрапив, ну і знаєте, що таке оздоблення? Оздоблення – це взагалі ніщо, тобто це ж не фігня, от будувати 100-етажний будинок, оце так, а оздоблення – ну це фігня. Але так склалося, що мене судьба закинула на фірму, котра займалася високоякісним оздобленням офісів, квартир, будинків і так далі. І 8 років я на цій фірмі пропрацював на високоякісному оздобленні. Тобто зараз я вам скажу так, що головне, все ж таки, якщо вибирати кому складніше, общестроївцю або при оздобленні, я скажу, що оздоблення більш фахові повинні бути спеціалісти. Вони повинні бути більш відповідальними. Вони не тільки повинні вміти працювати над своїми помилками, вони повинні ще навчитися виправляти помилки за общестроєм, за тим, хто їх наробив. Ось тому при оздобленні реконструкції повинні, щоб працювали фахівці найвисочайшого класу. Зрозуміло? Відповідальність в два рази вища. І чому я це кажу в світі цього питання? Тому що ніколи не приймайте рішення, щоб тріщини не було. Вона буде завжди. Завжди. Тому ми повинні йти від того, що тріщина буде. І ось тут стоїть питання, як зробити оздоблення так, щоб її не було видно. Різницю відчуваєте? Тому що матеріали, вони працюють по-різному. Йде перепад температур, температурне розширення. Постійно йде, змінюється вологість повітря. Ви навіть можете бачити це по моєму гігрометру з температурою. Так, постійно змінюється. Бачите, зараз 47. Влітку доходило до 72. Це багата дельта. І коли йде дельта по вологі, такі матеріали, як гіпсокартон, дерево, вони грають, постійно грають. Пластик дуже сильно реагує на температуру. Наприклад, у вас пластикове підвіконня, там стоїть радіатор, і ви взимку його вмикаєте, і він вам дає температуру повітря біля 50 градусів. Реальна ситуація? Реальна. А пластик має дуже великий коефіцієнт розширення. То буде там тріщина на відкосі? Так. Обов'язково. Тому що відкос, котрий працює в холодній зоні, такої дельти температури немає, як підвіконня. Тому питання не в тому, щоб там не було тріщини. Питання в тому, щоб ви ці тріщини локалізували, ховали. Тому на сьогоднішній день є різні стартові профіля для малярних робіт. І от на цих стиковках примикання відкоса до вікна, відкосу до підвіконня ставляться просто стартові профіля. Вони мають різний вигляд. Давайте зараз спробую знайти, щоб вам картинку показати, щоб я не малював. І я знаю, що ви полюбляєте, як я малюю, але все ж таки. Все ж таки краще, щоб я вам щось показав. Так? Ну дивіться, от я забиваю, да, стартовий профіль к вікну, лідовікна. До вікна. Ось, бачите? Ось вони різні є. Значить, мало хто знає, але давайте з вами подивимось, для чого ось такий профільок, наприклад. Да?
От що їм на це сказати? Це писець. Ну, не хоче з нами працювати. Ну, нехай тоді. Дивіться. Ось парфільок. Тут ще гарніше. Бачите. Ось це місце для шпакльовки. Тобто ось це буде примикатися до підвіконня або до вікна обов'язково. І оце елемент, такий пористий матеріал. Він не поролон, але схожий на поролон. І ось він примикає до поверхні. Ось сюди буде підходити шпаклівка. Ось вона заходить в цей пазик і накладається, ну, цей елемент втоплюється в шпаклівку, і шпаклівка займає ось цей елемент. Бачите? Для чого ось це? А ось сюди, мої любі друзі, ви знімаєте бумажну стрічку, і тут самоклеюча основа. До неї приклеюється плівка, котра захищає ваше вікно. І от цей елемент, він висить аж дотоді, поки ви не закінчите оздоблювальні роботи. Тільки після оздоблювальних робіт ви оцей елемент відриваєте разом з плівкою. Зрозуміло, для чого це? Для мене було дивно, тому що мої навіть не знали, вони перше, що робили, оцей елемент відривали. А потім стояли скотчем, а поклеювали всі вікна. Не робіть цього. Тобто оцей елемент для того, щоб ви плівку на нього наклеїли. Тому такий профільочок, він ставиться по периметру вікна, тобто зліва, справа, зверху і примикання до підвіконня. Зрозуміло. І ось сюди захисна плівка наклеюється. А далі маляра собі спокійненько працюють, роблять і так далі. Ось так ми вирішуємо це питання. Тобто ви не зможете спастись від тріщин, тому що вони обов'язково будуть, але ви можете оформити примикання так, щоб візуально ви тріщин ніколи не бачили. Окей? Так, лайк ставте мені, будь ласка. Не забувайте, і обов'язково підписуйтесь, тому що скоро буде вас багато, ось, і в мене скоро буде вмикатися спонсорування. Чуток залишилось до спонсорування, то я буду відповідати, нагадаю, по-перше, на питання спонсорів канала, а потім лише на тих, у кого залишиться час. Тому слідкуйте за цим.